В жовтні минулого року ми вийшли з вимогами до влади створити антикорупційний суд, прийняти новий закон про вибори, скасувати депутатську недоторканність та прийняти закон про імпічмент. Але влада ігнорує вимоги народу. Натомість ми отримали політичні репресії, арешти, переслідування і сфабриковані кримінальні справи. Ми вимагаємо відповідальності влади. Ми починаємо демонтаж старої системи. Наша перша вимога – відставка Порошенка, який є гарантом корупції і президентом олігархів. Виходь на марш за майбутнє проти корупції та олігархів. Ми йдемо новим шляхом. Цей шлях починається цієї неділі, 4 лютого о 12:00. Збираємося у парку імені Шевченка і рушаємо на Майдан.